Лілія працює перукарем 15 років. Говорить, у професію прийшла не стільки за покликом душі, як за практичним вибором. Тим не менш, за весь час робочого стажу жодного разу не пожалкувала, що зробила саме так. Ліля – майстер-універсал. Через її руки проходить десятки клієнтів щодня. Вона давно звикла до різних характерів, побажань та дивних примх. За її словами, перукар – то майже психолог. Это всегда интересно, всегда новые лица, плюс это творческая профессия. В душе немного художник, а может, ну, а здесь тоже есть своя игра красок, форм. Проблемы со здоровьем на фоне этой профессии возникли. Это аллергические реакции из-за использования химикатов, таких как химическая завивка и окрашивание волос. Больше переключилась на прически, укладки, стрижки. А от Олена у професії лише 2 роки. В її випадку творча натура взяла своє, адже за фахом дівчина – будівельник. Доля розпорядилася таким чином, що нині вона працює у салоні, для якого розробляла архітектурний план. Олена каже, перукар – професія розповсюджена. Проте, як і в кожній справі, конкуренцію допомагають витримати майстерність і талант. По професіоналізму, к сожалению, не так много девочек, которые делают действительно красивые и сложные прически. Когда многократно приходит клиент, это уже твоя работа ценится, нравится, ну и, соответственно, уважается. Это одна из самых важных сложностей, чтобы угадать, что же хочет клиент, потому что в основном приходит, я не знаю, что я хочу. За класикою, спокій перукарям тільки сниться. Професія зобов'язує працювати інколи цілодобово, у вихідні і, звісно, у свята, навіть професійні. Якщо чесно, сьогодні всі утром прийшли в салон, а, день парикмахера, точно, і пішли працювати. До слова, перукарський геній виправдовується в грошовому еквіваленті. Так найдорожчий перукар у світі Росано Феретті за свої послуги бере небагато, немало від 5 тисяч доларів. Альона Ільченко, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.